Дорогі студенти Християнської відкритої академії і всі добрі люди, хто дивиться оце відео, я вельми радий, що маю привілей звернутися до вас і передати кожному з вас ці різдвяні поздоровлення. Різдво про історію, адже не випадково саме з Різдва Христового починається літочислення. Народження Христа почало нову еру в житті людства. Народ, який жив в темряві, побачив світло велике. Апостол Йоанн в перших словах своєї Євангелії, він говорить нам, що відвічний Логос, який був споконвіку, який був причиною існування всієї реальності, стає людиною і живе поміж нами. Логос з грецької перекладається, між іншим, як сенс. Різдво дає сенс історії. Різдво дає сенс життю кожного з вас. Прихід Христа говорить нам, що твоє життя має велике значення і ціль. Ти не випадковий. Не випадково є твій характер і здібності, твої почуття, позитивні і негативні, обставини твого життя, час і місце, в якому ти народився і живеш. Люди, серед яких ти живеш, події, процеси, минуле і майбутнє – все це має велике значення і сенс, бо це Божа історія. Історія боротьби добра і зла, правди і брехні, світла і темряви. Різдво Христа інтегрує твоє життя у велику історію та сполучає сенс історії з сенсом твого життя. Ми живемо в непрості часи, та, ймовірно, в наступні роки вони не стануть простішими. Проте, як сказав один з героїв прекрасного роману, Володар Перснів, ми не вибираємо часи, ми можемо лише вибрати, як жити в часи, що вибрали нас. Дякуючи вірі в глибокий сенс свого життя і місії, вірив в Боже провидіння, яке керує подіями, Боже, люди з гідністю могли пережити навіть найскладніші часи і бути переможцями. Переможцями, яких світ не був вартий, як про це говорить нам автор послання до євреїв в 11 розділі. Важкі часи ми можемо добре пережити лише тоді, коли через призму Божого погляду ми зможемо подивитись на них, як на щось невипадкове. Коли зрозуміємо, що ми поставлені в ці часи премудрою рукою всемогутнього і благого Творця, і Спасителя нашого, і що в нас є унікальна місія для цього часу. І коли в обмеженості наших спроможностей щось взагалі зрозуміти, ми просто довіримось йому та його провидінню. Отже, бажаю кожному з вас час цього Різдва і ще більше відкрити для себе сенс, закладений Богом у ваше життя, в обставини, в яких вам прийшлось жити. І від цього розуміння, а ще більше від простої довіри Господу, нехай приходить мир і радість, які не є залежні від жодного іншого факту, лише від Бога, від Його любові та істини. З Різдвом Христовим!